Друзі, всім привіт! Не змог промовчати, тож записую це відеозвернення нашим українським співакам, а саме Ользі Поляковій, Олександру Пономарьову та Дзідю. Скажіть нам, співаки, за скільки ви продали Єльницькому свою честь та гідність? І як ви тепер збираєтесь давати свої концерти в українських містах? І як ви будете дивитися українцям в очі після цього всього зашквара, який відбувся з вами? Ганьба вам!